Друзі, всім привіт! Хочу вам показати свій модпак всіх моїх модів до Farming Simulator 22. Саме всі моди були частково редаговані. В більшості випадків редагування складало ціни, це в основному потужності, там в деякому транспорті швидкість мінялася і ще інші деякі характеристики. Дивіться, тут в нас комбайни, дивіться, це херсонський комбайн Славутич. До його, звісно, є жатка, багато модифікацій, але просто я от додавив частину модів, просто купляв, щоб їх показати, і мене FPS просів дуже тотально. Тому я всіх комбайнів просто не покажу. Наприклад, комбайни Дони, в мене їх ще 3 штуки є різних, і плюс вони модифікуються всі, я їх взагалі не купляв, бо взагалі вже чомусь ігра не пускає більш техніки. Ну дивіться, за комбайни нив теж дуже багато видів. Я просто для прикладу 2 показав. Так само є нива з копнителем, яка робить справжні копнітелі. Є також. Ось до такий NSA. Хороша якість, все хороша якість. А саме головне, що в мене є комбайн Колос. SK6, здається, він називається. Да, я його не купив, але це для вас, скажімо, такий секретик. І, до речі, всі моди ви зможете скачати, да? Під відео буде опис. От, наприклад, класи, їх теж дуже багато. От такі фари, 2 різних комбайни, дуже прикольні, дуже деталізовані, ну, дуже подобаються. Крутезні комбайни. Тут бізончик. Бізончик теж велетенський модпак. Потім ось такий клас. Бачите, тут от все, можна кришечки навіть знімати, анімації різні. От такий Massey Ferguson дуже деталізований. Тут, ну я зараз не можу, я відключив інтерфейс, але можна, бачите, трубу підняти, все, типа, навіть не залазячи з кабіну. Ось такий комбайн. І, до речі, ще його модифікація є зелененька. Так, давайте перейдемо до вантажівок, точніше до частини вантажівок. ГАЗ-66 Шишига. Теж тут все є, двері можна відкривати, дуже багато модифікацій, бензинові, дизельні двигуни. Так, це в нас що? Це в нас ГАЗ-53, потім ІФА, ІФ теж пару штук. Такий мазик, Стар, ЗІВ-131, теж є до нього багато модифікацій. Тягач, там бензовоз, самоскид і все таке. Потім такий ЗІВ, потім іде знову ЗІВ-130, ця версія, здається, це дизельна, а є на газу, так само, така моделька. Потім ось такий ЗІВ, гляньте, це вже двохмостовий. Мерседесик модульний, до його багато всього теж по модах. Камазиків я взяв просто пару штук. Кразу такий бомбезний дуже, він також самоскид є. Давайте перейдемо далі до тракторсів. Так, тут усинишні такі менші тракторсі, це ДТ-175 Волгар, на його теж модифікації є, декілька двигунів. Це в нас Молдаван Т-70, ДТ-75, ДТ-75 Казахстан. Так, МТЗік такий потрепаний, такий почарханий з передком. Потім такий МТЗік. МТЗіків взагалі дуже багатько. Якщо взяти, тут комбайни є такі картоплі, картоплю і буряки збирає. Потім такий погрузчик. Ну це, бачите, яка чупакабра. І такий є. Так, балочний міст, є такий звичайний міст, є ззаду гусениця, звичайний МТЗік, ось такий погрузчик, такими ковшом, одноногий. Да, і це не всі, звісно, МТЗіки, я просто через один показував. Потім МТЗ-50, такий турбовий, тюнінгований МТЗ-кватор написано, такий МТЗік. Потім ідуть вже в нас трошки потужніші, новіші, гарніші. Теж багато модифікацій, все міняється. От капота можна відкрити. Ну давайте, я відкрию, покажу. І це майже на всій техніці працює. Оце працює. Я підходжу, дверку можу відкрити. Ну це круто. Так само з вантажівками. Відключу інтерфейс, щоб більш показати. Так, потім ідуть такі МТЗіки. Це просто навіть не буду. Це різні МТЗи. Це все різні МТЗи теж, все дуже круто зроблено. Так, Т-150-х. Самих Т-150-х скільки в мене. І теж різні модифікації, колеса, мотори можна міняти. Ось цей старенький кучу покрасок має. Там мотор є з капіталкою, без капіталки. Брящить і не брящить. Так, це вже в нас більші трактора йдуть.
Такий фіатик, такий Масей Фергюсон, такі МТ-зовка є ось такі. Ну дуже теж гарно все зроблено. Ой, а сів то я не в нього, і гра зависла. Тут показало просто кучу техніки. Так, щоб його сісти. Дуже звук гарний. Все, вся анімація, передачі. Бачите, навіть на таблі показує передачу, понижені, повищені. Дуже все круто зроблено. К700 їх взагалі багато версій. А, там з різними моторами. Ні, це взагалі це турбова версія, сама потужна. Це звичайний К700 горбатий. На нього теж можна навіть відкрити ці бокові штори двигунчика, видно, дуже круто виглядає. Так, потім тут К701П, К700 знову А, К744, отакі версії. І це не всі трактори, це взагалі близько не всі моди, бо вони в мене просто-напросто всі не вилазять, і гра все одно починає глючити. Тим більше я не показав вам навісні плуги, культиватори, пирскавки, сівавки, сажавки. Все це теж є, і його дуже багато, просто-напросто на це треба дуже багато місця. Вантажівок я взагалі частину показав. І, до речі, трактори. Зараз треба пересісти до магазину, бо в мене ще там ось два трактори тут є. Просто-напросто мене не влізли. Це усенічні ось такі прикольненькі. Теж тут там все круто. Т-150, гляньте, цей вже ржавенький такий, зашурований. Потім в гарнішому стані такий білорус, потім ось такий Т-150. Т-25 теж дуже багато. Тут теж можна капотики відкривати, ну дуже багато всього. Т-30 з передком, мотор крепший, з такою кабіною є. Юмезиків багато є, теж різні кольори. Ось такий юмез, ось такі юмезики, гляньте, який гарний, Т-40. Т-40 з передком, теж капоти піднімаються без передка. Є ось такий потрепаніший Т-40, що заводиться довго. А, і тут ще вантажівочки, Урали. І це і близько не вся техніка. Просто взяти навіть газони, гляньте, скільки тут є модифікацій. Якісь прям отакі на газу. І є ось таке. Це стосується також інших модів, МТЗів, наприклад, бо я от хлопкозбиральний комбайн не показав. Тут я через раз так брав, бо багато і навісного до їх, і прицепчики, і ось до опирскувачі зразу можна десь вішати на їх. Мотоцикли, машини, тюковщики, тут КАМАЗів всіх не зчіпав. А тут, до речі, великий КАМАЗ, а ще нашивки, здається, тут є. О, тут взагалі кузов виходить 26 кубів. Так само і прицеп модифікується. А, це один КАМАЗ. Це взагалі ще більший КАМАЗяка. Теж прикольний мод, мені дуже сподобався. На рахунок малих тракторів. Ну я тут, бачите, от Зетори, Урзуси ще от осталися. Польська техніка. Ось такий тракторець, не знаю, як він називається, але прикольний. Мотоблоки є. Мотоблоків пару видів є. Ось дощі мотоблоки, до їх всіх є навісне також. Середні трактори ще вам покажу. Так, Зетор такий, Т-150, я теж не всі покупляв, бо не вилазять просто. Ну, траба така є. Такі тракторці. О, хетезіки основні не показав. Це щось. Мене запитували багато за їх. Дуже-дуже крутезна модель. Дуже деталізована. Теж анімацій куча. Такі хетези. Теж модифікацій багато. Анімації. Все круто. Великі трактора. Теж дуже їх тут багато. Ну, прям. О, до речі. Ось така махіна є. До її модулі ставляться. І комбайна можна зробити. І сівалочку. І воно розвертається. Трансформується. Дуже велетенська штука, К700 їх багато. Кейси теж моди є. Ось такий кейс, який появився тільки в 25-й фермі. Тому що двигунчик тут вже майже 800 коників. І така морда дуже крутезна. І звучок. Звучок новий.
І це взагалі автомобілі так само є різні, там і Ниви, і Москвичі, і Жигулі, і Запорожці. В общем, ось такі модики. Питання виникають, пишіть коментарі, звісно. Як я вже казав, модики можна буде скачати безплатно. Так, дякую. Ну давайте ще колеса вам покажу. Хотів уже попрощатися. Машини, комбайнів теж дуже багато, бізонів багато. Дуже багато бізонів. Навіть якісь є там самокльопина така. Колос високої деталізації є. Ну тут можна, звісно, цю наклонну камеру покрасити в нормальний колір. Мотор від Т150-го. Напускачі заводиться круто. Ось такий комбайник. А Нив теж багато модифікацій. Бачите, тут от є до їх всяке начіпне, навісне. Розстільмаші також нові. Джондірчик я взагалі не показував. Тут є такі з жатками гігантськими. Така жатка на 27 кубів. Ось такі моди. Дякую всім за перегляд і всім до побачення.